Всім привіт! Сьогодні черговий день, чорничний. Погодка гарна, вітер дує дуже добре. Комарі відганяє, прохолоджує. Приїхав я, щоб дозбирати то. Але там вже от з тої сторони вже бус тайцями, вже в тому лісі тайчики дійшли, косять. Сюди вони до мене поки дійдуть, я вже тут все визбираю. Ось. Вчора з тими грибами потратив півдня, ще потім їздив в магазин, їздив на сервіс до машини, там треба було дещо подивитися. Коротше, вчора назбирав 50 кг, сьогодні в планах назбирати 100, але скажу вам, сил нема взагалі, сьогодні щось взагалі нема, ні сил, ні бажання. Не знаю, подивлюсь, що я сьогодні назбираю, вже трохи виснажений за місяць часу. Йдемо сюди. Де я тут збирав? Десь тут я збирав, так? Так, треба подивитися. Добренько. Сьогодні знову поїду грибів назбираю, бо там ті вже підсушуються, звільняється місце і треба знову гриби. Тут з грибами така проблема. Вони всі 90% хрубочливі. Я не знаю, чому так. 90% вони всі хрубочливі. Вроді би такі маленькі збираєш, білі, такі тверді, гарні. І вони вже повністю в дирках. Чому то так, я не знаю. Чи то всі так гриби, чи то тільки в Швеції так. Не знаєте, грибники, чому така справа? Чому вони такі хрубочливі? Як знаєте, то напишіть. Я, ну нема сил взагалі пересуватися вже. Мені до обіду так важко. Завжди мені дуже важко до обіду збирати. А потім вже після обіду під вечір мене з'являється якесь друге дихання і вже легше. Вже можу бігати допізна. Щось не зрозумів, я тут збирав чи не збирав. Тут я збирав чи не тут. То я так попропускав. Буду чи що. Ще раз буду дозбирувати. Збирав я одне відерко, йду віднесу до машини, бо бачу, сонце сильно світить, так трошки пече, жарко сьогодні, десь 20 градусів чи 22 навіть. От. А в машині лобове скло забув закрити, щоб не нагрівало, зараз закрию. Добре, що вітер є, хоч трошки спасає, бо це капець. І в лісі хоч тіньок, а тако би зараз на зрубі цілий день, ще вітру нема би не було, то би вмер. Добре, що ще близько збираю, далеко не приходиться ходити. А бувало таке, що носив ті мішки, ого, хто зна звідки. Ставлю тут, хай стікає. В
Нема там вже нічого. Тут же тайчики теж з тої сторони, видно, позбирали. Я оце пів відра назбирав і все. Тайчики звідти переїхали тепер сюди. Стали вон там. Чи поїду я зараз туди, там ще на одне місце, де я знаю. Можливо, там ще лишилося, може там ще не визбирав. Гляну. Жарко сьогодні, капець. Нема сил взагалі. Чисто сонце. Переїхав я сюди, тут де морожку сказав. Тут має бути чорниця ще трохи. Але такий вітер сильний, що здається, що той вітряк. Вау! Той вітряк зараз злетить. Я не знаю, як він ще не злетів. Капець, який вітрюган. Але теплий вітер. Жарко, я зняв з тебе ту кофту, втім легшу, капець. Але добре, гарно працювати, коли такий вітер. Головне, щоб вітряк зараз не вирвало і не полетів. Чи тут було, тут тайці чи зайшли, зараз глянемо, чи лишили вони мені ту чорничку. І це брусничка вже червоніє. Так, і що, нема чорниці? Все тайці вигребли. Да, вигребли. Видно, що збирали. Але якось так збирали. Недобре. Полишали багато. За ними тепер дозбирувати, чи що? Ні, щось вроді би лишили трохи. Хтось так збирав негарно. Зараз ще за ними назбираю пів відра, може. Вітряки сьогодні електрики наженуть їм, да? Не було вітру, вони стояли, майже не крутилися, дуже повільно. А сьогодні ними крутить. Сильно крутить, сильно. Пішов я все тут по кругу, нема тут нічого, тайці вишку вибрав, все. Все, тачку зібрав, пів відерка, трохи грибів назбирав. Такі молоденькі, зараз вам покажу. Висипли тут. Тут чорничка. Коротше, треба далі переїжджати в слідуюче місце. Може там ще тайці не добралися. Ось такі грибочки. Які гарні, правда? Красиві, ні? Маленькі, тверденькі. Ставлю їх поки що відерку. Хай стоять. Так, добре, я переїжджаю тоді далі. Дивимося ще одне місце, там де я збирав морожку, може там ще вони лишили. Бо якщо ще й там вишкрили, то треба ще далі буде їхати зараз на зруб, напевне. Все, коротше, поїхали. Погнали! Викосили мені всю чорницю.
І мені тут посміхаються, руками машуть. Добре, ще тут залишається отут провірити, чи вони сюди не зайшли і там ще. Може тут ще щось лишили мені. Беру з собою одне відерко. Назбирати одне відерко і йду на обід. Так, отут має бути зразу черниця. Якщо її тут нема, нема. Все, вони, значить, тут вже були. Вони тут були. Тут же все позбирали. Окей, ми йдемо трошки далі туди. Може вони туди не дійшли. Якщо вони туди не дійшли, то хоч щось я буду мати зараз збирати. Так, тут вони теж викосили. От тайці, бляха-муха. Я встиг викосити там, а вони за той час тут викосили. Да, все мені почистили, бляха-муха. Тут теж така гарна черничка була. О, дивіться, ще який гарний білий грибочок. І що? Йти ще далі, може, туди. Може, не туди. Бачу, тут вони вже не трогали. Йдемо далі. Гляну я тут на зрубчику, що тут є. Нічого тут нема. Нічого тут нема. Добре, вийду я з тою стороною. І на другу сторону перейду дороги, там в лісі. Може там щось знайду. Дивіться, які гриби. Капець. Як вони класно. Я в шоці. Да, вон ще один і отут ще один. Так. Тут вроді би є трохи чернички. Трошки. Трошки по тих от ялиночках ходжу. Від кущика до кущика. По пару ягодок збираю. Щось так ніби і є, ніби і нема. Зайшов, тепер вийти треба. Йолки-палки, дерев тут нарізали. То вони так чистку роблять. Вітер такий. Капець, дерева будуть скоро падати. Де я вийшов, де ж моя машина, де я вийшов. Фу. Так, все з тої сторони треба зайти провірити.